Олександр Колодій показує медалі, які виборов на різних змаганнях за 18 років, відколи займається кульовою стрільбою. До колекції додає медалі, здобуті на чемпіонаті України зі стрільби кульової, який завершився 12 березня у Києві. Зі спортсменом знімальна група спілкувалась разом із сурдоперекладачкою Лілією Кузьмич. У столиці, говорить Олександр, змагався у 5 дисциплінах разом з іншими учасниками з порушеннями слуху. На змаганнях були дуже сильні спортсмени, дуже сильні. Особливо троє спортсменів, які боролися за призові місця. На цих змаганнях я теж був призером. Я 2 золота виграв, 1 срібло і 2 бронзи. Змагання проводили 7 днів. Ми кожного дня змагалися без перепочинку. З Олександром займаються 2 тренери – Вікторія Свереда та Олександр Платонов. Змагання важкі були тим, що відпочинку не було, а стріляти треба було 5 вправ, які кардинально відрізняються одна від другої. Я його знаю з першого дня, як він взяв в руки спортивну зброю, є основним його тренером. А взагалі він прийняв участь в 4 дефлімпійських іграх. Це вже говорить, що який рівень спортсмена. Тренер Олександр Платонов розповідає, займаються у стрілецькому тирі, який є укриттям однієї зі шкіл Луцька. Тому під час повітряної тривоги переходять в меншу тренувальну залу. Вікторія Свереда, яка також тренує спортсменів з порушеннями слуху, каже, у жестовій мові немає стрілецьких термінів. Їх доводиться вигадувати і відповідно спілкуватись. Якщо жестів не вистачало, писали буквами, а вони собі самі вже придумували якісь жести, які вивчаємо всі разом. І вже, ну, ці технічні такі стрілкові жести, яких немає в їхній в такій спілкуванні в простому між людьми. Махнув туди, значить, це на вулиці його не зрозуміють від того жесту. А тут всі, хто тут зразу приходить новенький, йому все порозказували. Олександр Колодій щодня тренується в тирі по 3-4 години, відпрацьовуючи стрільбу на різні дистанції. Я займаюся вже 18 років цим видом спорту. Я не знаю іншої роботи, крім стрільби з пістолета. Для мене незнайоме поняття іти робити десь на підприємство. Я завдячую своєму батькові, що він привів мене сюди. Зараз іде дуже серйозна підготовка до чемпіонату світу. Спочатку будемо готуватися тут, далі буде збір в Києві, далі буде ще один чемпіонат України, далі участь у чемпіонаті світу. Олександр Колодій був 3 чемпіоном літніх дефлімпійських ігор та понад 50 разів чемпіоном України з кульової стрільби серед людей з порушеннями слуху. Анна Глощук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.